О 14:30 під господарським судом на акцію збираються дачники. Голова садівничого товариства Олена Любовіцька каже, що сьогодні має відбутись друге судове засідання. Про скасування отих чотирьох рішень міської ради: створення рекреаційної зони, надання дозволу на розробку проєктної документації і два рішення, що от Тернопіль бути інвестзамовнику і в оренду, на аукціон в оренду. Вимоги в нас такі. Наше садівниче товариство вже існує з 67-го року. Ще наші батьки починали. Це колись на залізниці видали людям ті ділянки, і ми так досі користувалися. Розумієте, люди вклали в гроші. Звісно, просто так вони піти не хочуть. Якби адекватна чи адекватна земельна, не мали щось. На акцію прийшла дачниця Оля Химера. Жінка має 6 соток землі та будинок на території садового товариства «Ювілейний». Ця земельна ділянка дісталась їй у спадок від батька. Якщо нас перенесуть малашівці, хто мені компенсує витрати, щоб на нинішній час збудувати отакий даже маленький будиночок? Тому що мене це не влаштовує. Добиратися туди транспорту нема. Голова садівничого товариства Олена Любовіцька повідомила, що сьогодні судове засідання не відбудеться через те, що суддя Іван Шумський на лікарняному. Коли він вийде з лікарняного, тоді він назначить нову дату розгляду. Воно переноситься, але на коли не знаємо, тому що нема судді. Це вирішує тільки суддя. Нагадаю, 10 вересня 155 учасників прийшли на громадські слухання, щоб обговорити створення парку та зведення двох житлових будинків між вулицями Київської, Тарнавського, Тернополі. На цій території розташовано 230 дачних земельних ділянок. Їх площа понад 15 гектарів, повідомила секретар правління садівничого товариства «Ювілейний» Любов Кійко. Під час слухань начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василь Бесага показав план парку та двох житлових будинків, які мали б збудувати на території садівничого товариства. Керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. 16 серпня господарський суд області задовільнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди, повідомила Любов Кійко. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки площею понад 15 гектарів для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.